Під час святкувань 117-ї річниці Королівського військово-морського флоту Таїланду несподівано оприлюднили шокуючу інформацію. Адмірал Адунг Фанеам розкрив секретну інформацію про двигуни для майбутніх китайських підводних човнів, призначених для Таїланду. Навпаки, до попередніх припущень, двигун. Який Китай пропонує для підводних човнів класу ЮН водотонажністю 226 тонн, є ліцензійною модифікацією німецького двигуна МТЮ 396. Незважаючи на початкові труднощі, коли Німеччина відмовила в поставці двигуна МТЮ 396 в рамках угоди з Таїландом, адмірал Адунг розкрив інформацію, що Китай отримав ліцензію від МТУ Німеччини на виробництво модифікованої версії, відомої як CHD-620. Призначеною для проєкту підводних човнів Таїландського військовоморського флоту. Це розкриття, яке було безумовно здійснено за згодою Китаю, дозволяє забезпечити альтернативний двигун після обмежень Німеччини щодо постачання вказаного двигуна для китайських військових суден. Підкреслюючи тривалі зусилля його та його попередника, спрямовані на просування цієї заміни двигуна, зміни в технічних характеристиках двигуна, відповідають умовам контракту на поставку підводних човнів. Раніше складні завдання, пов'язані з двигуном, викликали обговорення щодо призупинення проєкту підводного човна на користь отримання китайського фрегата. Однак, з урахуванням того, що половина підводного човна вже побудована, адмірал вказав на можливі ускладнення при зміні такої політики. Майбутній підводний човен С 26Т. Похідний від китайського судна класу UN Type 039 дев'ять біплен, розрахований на водотоннажність приблизно 2600 тонн, володіє вражаючими можливостями, такими як максимальна швидкість 18 вузлів та підводна витривалість до 20 днів. В його озброєні передбачено 16 торпед та близько 30 мін, що стане значущим доповненням до морських можливостей Таїланду після його ведення в експлуатацію.